Нелегко сьогодні довелося водіям, яким потрібно було на вулицю Подільську. Снігові замети по обидва боки дороги. Дві легківки розминутися зможуть. От якщо на Подільську заїжджає фура, водіям доводиться довго чекати. З 9 ранку їду на Подільську, вертаюсь перназов. Півгодини. Дуже погана ситуація. Не чистять, не працюють служби. Водії розповідає, щоб хоч якось заїхати на Подільську, підприємства та організації дорогу розчищали самі. Своїми силами та за свої гроші. А у мене от погрузчик, великий навантажувач фронтальний, який в селі прибирати сніг. Вчора за свої кошти на 1000 гривень солярки нагорнув, сьогодні горнув, 4 дні назад горнув. Без толку. Бачите, що робиться? І стоїмо по 50 по годині, щоб виїхати чи заїхати. Нелегко доводиться і пішоходам. Аби пройти дорогою, потрібно перестрибувати через кочугури. Мешканці вулиці закликають владу допомогти. Тупікова вулиця виходить, хоча виїзд є на об'їзну, який взагалі вже років 10-12, фактично дороги там немає. Заїзд один, купа гуртовень, купа всього. Освітлення нема, тротуара нема, не попробуй хтось пройти тут. Люди добираються кожен день на роботу. Чимало тернополян сьогодні переконалися – найкращий транспорт – власні ноги. У заторах стоять і автобуси, і таксі. Люди або довго чекають на зупинках, або ж йдуть пішки. Причин заторів, за словами водіїв, чимало. Це і залишені на узбіччях автівки, які ускладнюють рух, і невивезений сніг. Тому у місцях, де раніше автомобілі рухалися у 4 полоси, зараз 2. Цілий день сьогодні затори. Цілий день від ранку, від 7:30 на роботі, цілий день затори. Дорога погана, ну, так як нас в Тернополі, не прочищають, піску нема абсолютно. Чи доводилося вам їхати напрямку автовокзалу? Так, доводилося з універмагу до ринку, до Укрексімбанку 25 хвилин. Постійно. Цілий день стоїть. Цілий день. От як в'їхали в Тернопіль, от згадали зразу весь. Все дитинство, весь комуністичний шлях наш. Як ми вчилися їздити на машинах? Я сьогодні цілий день стою в заторі. Я додому їду з дружби на БАМ вже 4 години. Я стояв в заторі, в мене закінчився бензин, я поїхав назад, заправився і знову їду, думаю, через центр, знову пропи, думаю, через дружбу і на БАМ.